Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 18 серпня 2024 року. Ми з Володимиром Місенко вкотре хотіли б вам показати на моєму невеличкому винограднику гібридну форму від Калугина Віктора Михайловича під назвою «Посланник». Зверніть увагу, дивіться, яка ягода, тут, який розмір ягоди. От вирву. Автор заявляє по 20 грамів ягідка. Давайте покладемо на ваги. Термін недозрівання 125-130 днів. Тобто вона ще не дозріла. Вже їсти верхню ягодку можливо, але вона ще не дозрівша. 15 грамів ягідка, 17, майже 18 грамів ягідка. І ось така ягідка по 25 грамів. Тобто саме оптимальне це, звичайно, мати отаку по 2 грони на пагін. Як це досягти на посланнику? Справа в тому, що я вже неодноразово казав, він після цвітіння дуже гарно запліднюється, під час цвітіння дуже гарно запліднюється, і після цвітіння треба їх прорядити, ці ягодки. Пробував я розтягувати суцвіття гіберліном, щоб не возитися з ножничками, хоча це не так багато часу займає, але в той же час не хотілося. Але 2 роки поспіль це робив, то хочу зазначити, що він після цього погано запліднюється, багато гороха, і після цього я вирішив його просто вистрігати. Залишаю по 2 невеличкі гронки, ось бачите, тут 2 невеличкі, ну тут вийшло, що велика і середніх розмірів, і в той же час така ягідка вийшла, ви ж бачили, тільки 25 грамів. Виглядає він дуже гарно, маленька ягідка, ну як маленька, відносно маленька, вже повністю з'їдобна. Володимир, скуштуйте, будь ласка, скажіть. Поділіться своїми враженнями. Я теж спробую, тільки трошки. Хрустка дуже смачна, гармонічний смак, м'ясисто-соковита. Ось яка м'якоть. Ну, цукерка та і все. І хрустка. І соковита. Да. Була б з кавою дуже смачно її каву пити з такої ягоди. Ну, не знаю, як каву, просто їсти її, да, і все. Ні, ну, само собою, їсти, ну, їсти. А велика, ну, як, набрала цукор, на ваш погляд? Я теж. Та, думаю, дуже та саме солодка. От ту ягоду з'їв, тепер води хочеться випити. Так що цукру тут вдосталь. Таке гармонічне співвідношення. Чуть-чуть та саме кислоти чувствується, але цукру досить цукру. Солодка ягода. Тобто, підкреслимо, що посланник урожайний, велика ягіда, крупноплодник. Це вже підтверджено неодноразовими урожаями. Єдиний недолік – це те, що після цвітіння треба попрацювати трошки секатором, повирізати його отак от. Ну, він того вартий. Посидіти біля куща хвилин 10 і зробити, щоб отримати такий гарний урожай, це не така велика праця. Так що радив би вам би висаджувати такий виноград. По смаковим властивостям він найкращі оцінки отримує. Ну і зовнішній вигляд, ну я не знаю, у мене тут покупці ходять і все облизуються. Та коли ж він буде готовий, на вигляд уже готовий. Інколи буває так, я пройду вперед, а вони ягідку раз пощипають, дивлюся, ну тиждень тому це було, ну не сподобалося, я ж кажу, казав, що він ще не готовий, не швидіть. Так що ще, я думаю, так що він повністю набрав всі свої цукри, днів 5 і можна його буде реалізовувати. А в чергу вони не записуються на покупку цього сорту винограду? Та ну, черги нема у нас. Хто раніше встав, того і тапки. Зрозуміло. Не зівай хомка, да? Так, так. Ну що, чудова, прекрасна ягода. Ми про цю форму винограду знімали не одне відео. І відео є, як його вистригати.
як розтягувати гіберліном. Це в кінці цього відео будуть посилання. Будь ласка, дивіться, сажайте. Ну, якщо у вас тут один чи два кущі цього винограду, то те, що його треба постригти, це зовсім забирає небагато часу. От. Стоїть його вирощувати як для бізнесу, так і для сім'ї. Буде і там дуже смачно їстись. Дуже до вподоби мені його консистенція. І хрустка, і м'ясиста, і соковита. Тобто, ну, трошки більш, ну, як порівнювати з Аркадією, що вважається, якби, ну, на мій погляд, еталоном всіх властивостей і смакових, і по консистенції, то тут більш пружна така консистенція, більш хрустка. Не набагацька. Тобто теж така золота середина, на мій погляд, по консистенції. Так, ну тоді все, да. Лоза це визріває, кущ сильнорослий, вон дивіться, які пагони. От. Ну, на зиму треба укривати, звичайно. От, виноградник обробляється фунгіцидами. Кстати, гіберліна тут немає. От мене часто питають по ягодам, що здорова ягода, тут гіберлін. Ні, гіберліну тут нема, але агротехніка на високому рівні. Вчасно поливається виноград, часто підживлюється, позакореневі підживлення використовуються під корінь. І тоді буде така ягода без всякого гіберліну. На збільшення ягоди. Ну, все тоді, так? Да? Ну, якщо коснулося це питання, то листові підживлення тут так використовуються. Це так, знаєте, як ото машину покрасили, а потім її ще треба трошечки полірнути, щоб вона сіяла і блистіла. Угу. То так от, звичайно, основні це кореневе підживлення, а листові підкормки це вже, як ви хочете, мати доволі приємний і гарний результат. І трошки він, листові живлення, зменшує термін недозрівання, що немаловажливо. Зрозуміло. Я думаю, всім вам. От. Ну, тут майже без підживлень по листю, і то вон яка чудова ягода. Так, ну що, все тоді, так? Да? Так. Дякую всім за перегляди, що додивились відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, поділитися цим відео, підписатися. І до зустрічі в наступному відео. До побачення. Всім удачі. До побачення. На все добре вам. Про вподобайки, поділитися цим відео. Підписатися і до зустрічі в наступному відео. До побачення. Всім удачі. До побачення. На все добре вам.